Третьокласники 11-ї школи Тернополя йдуть на урок катехізму разом з отцем Романом Підгайним до храму. Єпархія греко-католицької церкви та навчальний заклад уклали договір, відповідно до якого Роман Підгайний – шкільний капелан. Це позакласний урок, каже отець. Кожне заняття розпочинають з молитви. Коли ми молимося, то це що називається? Молитва – це що? Це розмова з Богом. Роман Підгайний зараз готує третьокласників до першої сповіді та причастя. Я дізнаюся про Бога, про Ісуса Христа. Я дізнаюся про церкву, про небеса, про рай. Я дізнаюся багато цікавого і мені подобається, коли ми вчимо різні молитви. З учнями 11-ї школи Роман Підгайний спілкується майже 3 роки, каже священник. Щоб стати шкільним капеланом, розповідає, пройшов спеціальні курси, які тривали 3 місяці в Патріаршій комісії Української греко-католицької церкви. Шкільне капеланство, воно якраз полягає у тому супроводженні. Супроводу дітей, молоді до майбутнього. Тобто шкільний капелан – це особа, яка дозволить їм, тобто почуватися в безпеці, коли їх щось буде турбувати. Вони можуть прийти, розповісти все, що сталося, і тоді таким чином починаємо вирішувати, що саме сталося, тобто для чого вирішуються певні ті чи інші справи, які, можливо, дитина боїться комусь щось відкритися. І також шкільний капелан – це є особа, яка підтримує викладацький колектив. Через те, що праця з дітьми не є легкою. Заступниця начальниці Тернопільського міського управління освіти Ірина Сум розповіла, 11-та школа – перший навчальний заклад в Тернополі, який офіційно має капелана. У шкільній програмі на цей рік капеланство в школі не передбачене. Дана ситуація і надалі участь освітніх капеланів, чи як би ми його не назвали, шкільного капелана, вона буде розвиватися у закладах загальної середньої освіти міста Тернополя. Це в першу чергу велика допомога і шкільним психологам. За словами Ірини Сум, кожен навчальний заклад вирішує, чи потрібен їм шкільний капелан. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.